Рішення зборів кредиторів ПАТ «Миколаївський суднобудівний завод «Океан» щодо створення комітету кредиторів стало важливим кроком на шляху до розв'язання багаторічних проблем підприємства. Арбітражний керуючий заводу сподівається, що вже до кінця поточного року «Океан» позбудеться фінансових проблем і з'явиться можливість для відновлення виробництва за профілем. У зборах взяли участь фізичні особи, представники підприємств та організацій, тих, кому завод винен більше 96% усіх своїх боргів. Реєстр кредиторів, загалом їх понад 200, затвердив понад місяць тому Господарський суд Миколаївської області. Борги і зарплати перед працівниками публічного акціонерного товариства «Миколаївський суднобудівний завод «Океан»» складають вже понад 90 мільйонів гривень. Це називають заборгованістю першої черги. Податкові та комерційні борги підприємства на порядок більші. Загалом близько 1 800 000 000 000. Вони становлять від другої до шостої черги і мають погашуватися відповідно. Сьогодні завод перебуває в стадії ліквідації. До 27 липня єдиною особою, вповноваженою вирішувати питання в рамках цих процесів, була Ірина Сербін, арбітражний керуючий, згідно з рішенням обласного господарського суду від 25 листопада 2015 року. А вчора обрали комітет кредиторів, котрий надалі зможе більш оперативно діяти для збереження та відродження океану. Головне завдання новоствореного органу – підготовка до продажу заводу як єдиного майнового комплексу. У нас вже закінчено проведення інвентаризації, я як ліквідатор вже надам на розгляд інвентаризацію комітету кредиторів, буде оцінено майно і виставлено на відкриті публічні торги. На відкритих публічних торгах всі бажаючі, всі інвестори можуть прийняти участь та придбати дане майно. З тих коштів, які ми отримуємо за результатами реалізації вказаного майна, будуть погашатися вимоги першої, другої, третьої, четвертої, п'ятої, шостої черги, які передбачені законом пропорційно кожна черга і кожній людині. Закон на сьогоднішній день каже нам наступне, що майно має продаватись єдиним майновим комплексом. Спочатку. Тобто не може бути такого, що буде продано окремо цей будинок, окремо там судно, якесь окремо там щось метал, там щось інше. Все буде продаватися як єдиний майновий комплекс, як завод. Тому і ми будемо всі заходи вживати для того, щоб знайти інвесторів, які зможуть купити його весь із збереженням його профілю. Докладніше про обрання комітету кредиторів і перспективи заводу «Океан» розповімо в найближчому випуску програми «Діловий вісник» в понеділок, 1 серпня, початок о 20:00. Федір Бондар, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.